Espresso, caffè con latte, latte macchiato, cappuccino, ristretto. Другий кавіль. Нас знімають на шостий айфон. Всім доброго ранку. Це програма «Другий кавіль». Мене звати Олексій Ямайський. За пультом Анатолій Нітріно. У камери Роберт Довганич. І одразу представляю вам наших гостей. Так, ми рідко зазвичай в першому виході одразу з кимось спілкуємося. Але мова йде про хлопців, які приїхали із Вільнюса на автомобілі. Можна було би їх просто так представити. Хлопці з Вільнюса на автомобілі. Окрім того, вони сьогодні виступають на розігріві у якогось там Дорна. Це Бейсо і Ейнюс. Привіт, хлопці. Доброго ранку всім. Ну, от я дивився деякі інтерв'ю з вами, зокрема на громадському, і там ведучий переходив на російську мову, щоб спілкуватися. Але ви сказали, що ви українську розумієте нормально. Так, так. Тому я буду залишатися таким, як і є, добре? Супер. Окей, поруч біля мене Бейсол. Це суміш басу і душі, як ми вже зрозуміли, насправді його звати Артурас. І Ейнюс у чорному плащі. Взагалі-то, можна вас назвати модниками? Если в хорошем смысле этого слова, yes, да. Тому що, ну, дивлячись на тебе, я розумію, що ти більше схожий на дельфіна у 90-х роках. Ну, знаєш виконавця цього дельфіна? Такий якийсь хіп-хоповий образ, тобто ти мав заїхати на скейті, напевно. Але слухаючи вашу музику, я зрозумів, що все кардинально відрізняється. Это всегда хамелеонно меняется, никогда не бывает какого-то одного. Сегодня я так, завтра я буду с огромной шляпой такой, просто это... Как локаторика, що в мислі приходить, то завжди буває на мені. Ви сьогодні виступаєте перед Дорном. Ви його творчість добре знаєте? Знаємо, я знаю навіть, що у Ейнюса дуже виновен. У нього грав на телефоні, але він цього не заказував. Йому заказав... Це случайно случилось, це був знак, напевно. Так, у нього грала десь півгода. Коли мені дзвонили, люди слышали цю пісню. Ну, от коли я послухав вашу музику, я зрозумів, що вона не є мейнстрімовою, не є такою суперпопулярною, як музика Дорна. Бо я вчора стояв в касі драмтеатру, переді мною було декілька людей. Був дідо, якому 60 років, розумієте, старший чоловік такий. Були дуже модна жінка з такими ногтями, знаєте. Тобто я зрозумів, що Дорн, він притягує не тільки поціновувачів там хаус-музики, так, із покоління мого, скажімо, а й таких людей, які, я не знаю, яким чином вони його слухають. Тобто Дорн, виходить, це вже популярний комерційний продукт, так? Наверное, да. В принципі, вам все равно, кому я розказую. А чому вибрали вас для того, щоб виступати на розігріві? Я думаю, що історія більш цікава, ніж ми її придумали самі собі. Просто ми в Україні оказались так дуже неожиданно. Все же всегда хотят там на восток, да? На запад. Мы и там есть. Но мы прилетели в Украину. Я сам родом с Украины, но мы очень, когда я был маленький, мы уехали тоже на машине, как мы с Ейнюсом. Машина в вашем житті постійно. Да, да. Машина так на машине та же. Уехали. И сейчас, через очень много лет, я приехал опять сюда, только уже в другом составе, уже не Little Baby, а уже как музыкант, артист. И мы начали общаться с многими музыкантами вот с Украины, Джамала, и мы знаем Онуку, Казаки, Хардкис. И вот сейчас подошло время, наверное, нам встретиться с Иваном Дорном как раз в Ужгороде. Я очень люблю замки, мы разговаривали, беседовали про замки. Я очень люблю, я всегда намечаю в любой стране все замки, которые могут. И иногда через силу я прошу его, чтобы он остановился. Так, Ужгородский замок был у нас намечен перед тем, как мы знали, что мы будем давать концерт с Дорном. Так, мы были бы приехали сюда... У вашому дуеті він водій, а ти пасажир, да? Я так розумію? Да. Раз ти його просив зупинятися. В Литві теж багато замків, наскільки я знаю. Да, у нас є багато, їх відстраюють. Некоторые очень жалко, що не відстраюють. Тут, мабуть, на горах їх доволі складно, ну, з ними щось зробити. У нас же все так, як би на равнині. Так просто підходиш і підстраюєш, а тут треба залазити і підстраювати. Ну, да. В Мукачево треба вам з'їздити, там дійсно потужний замок. Ні, Ужгородський теж крутий, але... Ейнюс, це в прямому
эфире, понял? Окей. Энюс, едешь по главной дороге, потом направо увидишь там... Окей, понял. Окей, а с приводу того, що ви на розігріві, от я читав, що ви і у Хардкіз були на розігріві, тепер у Дорна, у себе вдома ви не на розігріві? Ви у себе вдома там робите великі концерти і когось запрошуєте? Да, ми не делаем в Литве їх. Если бывают такие большие артисты. Риана, Бейонс. Риана, Бейонс, Бритни, мы всегда готовы, да. Вчора ще з приятелями спілкувався про Дорна, тому що намагаюся зрозуміти, от, хто на нього вплинув, ну що це за музика приблизно. І один мій друг, який з нами працював тут на радіо, каже, так Дорн, він виріс на Disclosure просто, він просто взяв все у Disclosure. Як ви думаєте, він взяв щось у Disclosure? І ви чи щось брали у Disclosure? Я думаю, що... Очень трудно всегда сказать, кто что откуда брал. Оно, наверное, чаще всего бывает индивидуальное. Просто интуитивно может что-то у тебя и подкидывается под бывает, каких-то может, артистов. Бывает, какие-то инспирации. Да, там, инспирационно. Но сказать конкретно... Копипейст это могли... не бывает, думаю. Угу. Я не дуже розумію, что такое инспирация. Это когда ты берешь пример с артиста, который тебе нравится, и стараешься сделать так, чтобы быть чуть-чуть стильно похожим на артиста. Uh-huh. Вот того, да. Чтобы себя найти. Uh-huh. Но я думаю, что у него это индивидуально. В Украине, я думаю, нету такого, как Иван, больше. И это очень хорошо, что... потому что стране, значит, нужен the one and only Иван Дорн. One and one. Такий тур міг би бути за підтримки алкогольних напоїв. Давайте послухаємо якусь вашу музику. От хлопці брали Bright You. Bright You. Bright You від Bay Soul і Anus послухали з вами. Це проєкт з Литви, який сьогодні буде розігрівати Івана Дорна. Ну, не його самого розігрівати, само собою, а людей, які прийдуть його дивитися. Наша мета – розповісти людям, хто такі ці литовці. Дуже цікавий музон, мені подобається. Ще раз наголошую на тому, що вчора ввечері я слухав музику, дивився кліпи. У вас, в принципі, є кліпів багато. Один з них мені дійсно здався якимось містичним. Чому я згадав слово «містичний»? Тому що у нас писали деякі журналісти, що ви робите експерименти зі звуками, танцями, фешн і містика. Є і містика? Ну, я побачив кліп там, де ти як риба, чи то не ти був, я не знаю. Така якась... З рогами? Ні, там, де щось таке, як чешуя, от людина, вона наполовину чешуя якась така, і вона крутиться постійно на темному фоні. Так, это я. От я не узнав вас без гріма, як в тому фільмі. Там щось дійсно було містичне. Фешн, ви розумієте, якщо дивитеся на хлопців, що у них теж присутній. Танці, танці. Танцы пришли с раннего детства, когда вот сейчас музыка чуть-чуть играет, и все время я вот так подтанчивал, везде вот так, ты меня не посади. Это переросло в Академии музыки и театра, где я был студентом 4 года, актерское мастерство плюс пантомима. Это был первый экспериментный курс, который вышел, и во время его я понял, что я могу прекрасно совмещать fashion, dance and music, вот вместе с Энисом. И это все как бы наш этот пакет, который мы носим по всему миру сейчас, да, разносим. И это не полиэтиленовый пакет, чтобы вы понимали. Окрім того, ви ще займаєтесь перформансами і різного роду костюми часто з'являються. Ви будете перевдягатись, чи будуть якісь одні унікальні костюми на період всього концерту сьогоднішнього, скажімо? Это очень интересно. У нас всегда бывает какой-то такой... какая-то изюминка такая, и она есть и теперь. Наши костюмы сейчас в прямом смысле этого слова в воздухе. Потому что они долетают. Да-да, мы надеемся, что они долетят. Если не долетят, тогда надо будет давать концерт голыми. Це теж буде родзинкою. А мова йде про якісь костюми прибульців чи щось... Чи це не розголошується? Это новые, это абсолютно новые, их еще никто не видел, даже мы. Не-не, шучу, мы уже видели. Это концерты как раз для... у нас все так делится по полугодиям. Мы никогда не делаем, например, год, чтобы было все как бы одинаково. У нас все меняется. Эти костюмы будут с вот этого полугодия до декабря. Их будет много у нас разных. Они фестивальные, как я называю. Но они, как всегда... Я суну себе палки в колеса, я делаю их, чтобы они были очень тяжелые, например,
Или у меня есть очки, через которые я ничего не вижу абсолютно. Ботинки, с которыми я даже не могу шага сделать. Но репетиции и работа над собой помогает сделать очень уникальные вещи с этим. Поэтому я люблю, чтобы динамика была не только в песнях или в костюмах, но и в движениях. А ті костюми, що вже, ну, якби пройшли свій час, ти їх зберігаєш в якихось шафах, ну, не викидуєш же, я думаю. У мене дуже багато їх є. І потім, я думаю, через, не знаю, може, ще літ 10, як їх треба підкопити, щоб ще більше було, і зробити музей. І мій такий сверхзадача – це Victorian Albert Museum in London. Вот, чтобы там сделать показ костюмов, которые были за десятилетия, например. У меня разных есть. Ты згадував про фестивали, и я вчера дізнався, що ви виступали на Сігеті, наскільки мені відомо. Препаті. Сігет препарті. Це було в Києві? Yes. Ага, я вже хотів спитати, що на якій сцені, як вам фестивалі все-таки. Ну, в будь-якому випадку. Next year. Мені здається, що ви би могли потрапити туди. Не знаю, правда, на яку з сцен, там, не на народну сцену, навірно, враховуючи, що... Литовської. Да. Я, до речі, слабо знаю литовську музику. Чи могли б ви рекомендувати якісь гурти, які ми могли б на радіо послухати? Ten Walls. У вас теж всі орієнтуються на англійську мову, да? Ніхто так... У нас все... Маріо Босанов, Ten Walls. Він литовець, да? Да. З таким іменем Маріо. Супер Маріо. До речі, ваші пісні є в контакті. Сьогодні я про це дізнався. І для вас це теж і було... І ми теж дізналися. Колись було здивуванням. Виявляється, що у Литві немає в контакті. Але хлопці сказали, що потім вони побачили, що в контакті навіть є такі версії композиції, яких вони не видавали. Так? В житті, never. Тобто це дуже якась серйозна заявка. Хтось... Караоке. Мінусовки маєш на увазі? Так. Да, дуже цікаво. Окей. В одному з інтерв'ю ви казали, що у вас не буває непорозумінь між собою, тому що якщо з'являються якісь нюанси, ви одразу говорите про це один одному. Угу. Які так. Нюанси могли з'являтися у вас, які непорозумінь? Наприклад, я хочу в замок, але я цього ще не говорю поки що. Ми приїжджаємо. Думаю, логічно. Я знаю, що ми вставші, і потім буде ще побільше контрастів у нас. И я Артуру мирно предлагаю, давай потом или следующий раз. А потом не бывает. Бывает сейчас только. Да. И тогда мы... Вот, ну, это один из примеров таких. Да. И когда какой-то бывает молчок, кто-то что-то хочет спросить, молчок. Сказать. Да-да. И потом молчок, мы сразу начинаем. Да. Это бывает про замки. Молчок. Я мав на увазі музыку. Тобто, які компромісы в музиці з'являються? В музыке как-то у нас... Думаю, очень легко получаются эти компромиссы, потому что... Обсуждаем. Линия... Сидим в студии, если возникают вопросы, ну, долго... Линия у нас ясная линия есть, и мы в ней экспериментируем. Мы не делаем каких-то больших каких-то отходов, мы которые нам не нужны. Мы имеем свой формат группы, и мы оба знаем его. И... Мы знаем все. Я мав на увазі, що чи є така штука, що ти от за вокал відповідаєш, і ти йому кажеш, слухай, ну тут цей біток, він зайвий. А він каже, та як? Я взагалі-то його написав. Буває таке, да. І компроміс буває такий. Просто ми тоді в той же момент ищем другой звук. И делаем, например, три разных демо, чтобы узнать, ну вот какой же по-настоящему самый хороший? Неужели тот, который говорил я, или неужели тот, который он? А оказывается посередине, который сделался сам по себе. Тобто нікого з боку ви не слухаєте, все одно залишаєтеся двоє? Да, да. Так. Окрім того, у Бейсоула, у Артураса, мама українка, і, як він казав, сам раніше жив він в Україні, є знання мови певне, я так розумію. Угу. Ну, окрім того, що ти розумієш, у тебе є ще й композиція на українській мові. Так, є. Я розумію все, тільки я не дуже спілкуюся. Угу. Но все можете говорити мені, все. Там на флешці, Анатолій, я передавав ще один трек. Інший трек від проєкту, який сьогодні розігріває Дорна. Ще раз нагадаю, що це Бейсоул і Ейнюс. «Як ти й казав» називається. Послухали з вами Бейсоул і Ейнюс, «Як ти й казав». До речі, цю композицію ви будете сьогодні виконувати? Возможно.
можливо, не кажуть хлопці наперед. Нагадаємо, що вони виступатимуть перед Дорном, тобто початок десь о 8 приблизно. І ще дивився я ваші відяжки і побачив один проєкт «Шум Лайф». Це якийсь російський проєкт чи литовський? Де він відбуває? Український. Український, так? Да? В Києві. «Шум». Просто так, ну, українське, якби... Очень класні ребята, очень вони все професіонально роблять, просматривають, і очень класне відео. Тобто мова йде про те, що це не тільки проєкт пов'язаний з вами, а взагалі вони запрошують артистів до студії. З Джамалою не робили, теж. Secret Avenue. Да, там много-много. Это как у нас было такое Vilnius Temperature, называлось. Когда ты артистов всех берешь, и они делают акустические версии. Ага. Там, без гитары или кто-то, да. Даже Гус-Гус у нас делали лайвы, тоже. Лайвы, да, лайвы такие, да. Такой. Прикольно. Вас не лякает то, что сегодня дождь будет? Никогда. Цікаво, чи людей лякає тих, хто не купували квитки. Бо у нас в Ужгороді люди бувають різні, інколи можуть подумати, що дощ, то посижу я краще вдома. Але, в принципі, якщо вони придбали квитки, то це буде для них хорошим стимулом вийти. І ще хотів перепитати про крафтове пиво. Один мій литовський знайомий розповідав, що Литва, вона відома своїми домашніми пивоварнями. Чи насправді це так? Ну, у Еніса вдома така пивоварня. А що це пивоварня? Пиво. Лударис, типа Лударис от Краштес. Да, это правда, у нас много хорошее, очень хорошего. Да, из Клайпеды, где море есть. Там британцы особенно любят его, ой, они там его глушат. И самая особенность то, что каждый дома варит, ну, тобто воно таке авторське. Сейчас уже нету времени, наверное, у них варить. Раньше так делали. Сейчас на работу, да. Сейчас только покупают в магазинах. Но у нас много есть таких, которые, ну, заведений, где делают. Я не знаю, как они называются. Ну, пивоварни, да. Только не дома. Не домашній. Зрозуміло. І ще декілька років тому я був на одному кінофестивалі, там презентували фільм литовський, в якому показувався партизанський рух Литви під час Другої світової війни. І я зрозумів, що у Литви дещо схожа історія з Україною, особливо з Західною Україною, тому що вона була роздерта між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною. От, здається, в Литві така сама була історія. І яке зараз ставлення до росіян, скажімо, чи сприймаєте ви їх як агресорів, чи добрих сусідів? Оце, в принципі, останнє запитання. Це дуже цікава ситуація, але британці, і от як ми читали International Press Magazines, Литва вважається самою русофобічною країною в Європі, в світі навіть, мабуть. Такая маленькая, но я думаю, для этого причины есть, вот про которые вы говорили также. И плюс те люди, которые разумные и которые все понимают, я думаю, им даже, не знаю, даже говорить не надо об этом, что происходит. Самое главное — это думать про все своей головой. Всегда своей головой. Сначала узнать все, а потом уже смотреть, кто там что написал и где написал. Вот мы за это. Що ж, в гостях у нас сьогодні були Артурас, він же Best Soul, і Ейніус. І це проєкт, який сьогодні буде виступати в Ужгороді в замку. Це дуже цікаво. Бажаю вам успіху, хлопці. Дякую. Дякую. Бай-бай. На все добре. А ще послухаємо і хедлайнера Івана Дорна з піснею «Гребля».